Сьогодні ми у гостях на підприємстві «Новомосковський посуд». Чи знали ви, що у нашому регіоні виробляють чудові елементи побуту? Зокрема, каструлі, що продаються по усьому світу. Я серйозно, по усьому світу. Ходімо та подивимося, як їх створюють. Давайте знайомитися. Підприємство «Новомосковський посуд» засноване 65 років тому. Від різноманіття продукції, яку виготовляють на цьому заводі, розбігаються очі. На заводі випускають все, що є у вашій оселі. Ось подивіться, і каструлі, і чашки, і миски, і чайники, і багато іншого. Виробляють наш з вами посуд 700 співробітників. Тільки за один рік завод випускає, уявіть, близько 5 мільйонів виробів. Але каструльки не тільки для українців. Продукцію експортують у більш ніж 25 країн світу. Це Ближній Восток, такі країни, як Кувейт, Катар, Саудовська Аравія, Марокко. В ближайшее время почнемо поставки в Єгипет і Северна Америка. Наша продукція на сьогоднішній день сертифікована європейським стандартом. Ми, собственно, маємо свою лабораторію, яка також акредитована цим стандартом. Тож, як з'являється новий посуд? Розберемо на прикладі ось цієї емальованої каструлі. Така є в кожній кухні, у кожної господині. Перша наша зупинка – відділ проєктування. Саме тут ідеї переносяться на папір. Спочатку рисуються ескізи ізделія по старому дідовському методу, тобто робляться якісь наброски, після чого формуються вже в 3D-моделях. Кожну 3D-модель складають сотні найменших елементів, і тільки потім можна починати виробництво. Виробничий процес починається зі звичайного листа металу. Його ріжуть та штампують ось на цьому пресі. Знайомтеся, цей гігант – високотехнологічний японський прес. Саме він перетворює безформені заготівлі в основу для майбутньої каструлі. Это корпус каструли, который получается на многопозиционном прессе AIDA усилием 400 тонн методом классической деформации металла. Наступний етап – закритий конвейер. Він змиває всю емульсію з посуду. І потім до корпусів майбутніх каструль приварюють ручки. Запорука якості та довговічності новомосковського посуду – якісне емалювання. Але як це пояснити на пальцях? Дуже легко. Дивіться, ось на посуд наносять спеціальне покриття. Далі каструлі сушаться в електропічках і опалюються за височенної температури – аж 860 градусів. Потім посуд вкривають емаллю і повторно відправляють на сушіння та опалення. І нарешті ми наближаємося до фінішної прямої усього виробництва. Після емалювання посуд проходить суворий відбір. Браковані вироби прибирають, а якісні відправляють на декоративну обробку. А далі – творчість. Нанесення малюнку – це як звичайна перезнімачка в дитинстві. Намочили, приклали до поверхні і витягли підкладку. Беремо водну пастуру, накладаємо, втираємо, витираємо і ставимо на конвейер. Все. І нарешті вироби готові надходити до магазинів. Кажуть, посуд створює комфорт та затишок у кожній оселі. Спробуйте наші рідні новомосковські каструлі та переконайтесь у цьому на собі. До зустрічі!